На уроках алгебри та геометрії ми вчимо багато формул, і всі вони мають застосування в реальному житті, навіть якщо це не завжди очевидно. Геодезисти, наприклад, часто мають справу з матричними співвідношеннями для замірів, картографування, створення глобальних систем навігації цілком можливо, що для твоєї майбутньої професії стануть у пригоді знання, які ти здобуваєш сьогодні. А детальніше про метричні співвідношення ми розповімо за мить. На екрані зображено прямокутний трикутник АЦБ. На його гіпотенузу опускаємо висоту СД. Відрізок АД називають проєкцією катета АС на гіпотенузу АБ. Відрізок ДБ називають відповідно проєкцією катета СБ на гіпотенузу АБ. Ці проєкції мають певні властивості їх називають метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику звучать вони так. У будь-якому прямокутному трикутнику виконується співвідношення квадрат висоти дорівнює добутку проєкції катетів на гіпотенузу, квадрат катета дорівнює добутку гіпотенузи та проєкції цього катета на неї. Якщо записати це все мовою формул, отримаємо таке. А тепер розв'яжи таку задачу. Маємо прямокутний трикутник АЦБ, у якому проведено висоту СД. Знайди висоту СД, якщо довжина АД становить 4 см, ДБ 16 см. У цій задачі тобі допоможуть метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. CD у квадраті дорівнює AD помножити на DB. Звідси CD дорівнює кореню з добутку AD та DB. Залишається підставити значення катетів і виконати обчислення Виходить 8 см Це і Є довжина висоти CD. Наступне завдання маємо прямокутний трикутник АЦБ, його висота СД має довжину 48 см і ділить гіпотенузу АБ у відношенні 9 до 16. Знайди катети цього трикутника. Оскільки АД відноситься до ДБ як 9 до 16. Вводимо коефіцієнт пропорційності х, тоді АД позначаємо як 9х, а ДБ як 16х і знову застосовуємо матричні співвідношення в прямокутному трикутнику Це Д у квадраті дорівнює АД помножити на дБ, Маємо рівняння 48 у квадраті дорівнює. 9х помножити на 16х. Зупини відео та розв'яжи його самостійно. Має вийти, що х дорівнює 4. Знаходимо АД. Для цього потрібно 9 помножити на 4, що буде 36 см, ДБ дорівнює 16 помножити на 4. Що буде 64 см? І знаходимо сторону АВ. додаємо АД та ДБ. Тобто 36 плюс 64, виходить 100 см. Рухаємося далі. Щоб знайти катет АС, Знову застосуємо метричні співвідношення, а саме АС у квадраті дорівнює. А помножити на АД. Самостійно обчисли довжину катета АЦ. Виходить 60 см. Для катета БЦ аналогічно застосовуємо формулу БЦ у квадраті дорівнює АБ помножити на ДБ, звідси БЦ дорівнює кореню із добутку АБ. Та Залишається підставити значення сторін і виконати обчислення. І маємо 80 см. Запам'ятай у прямокутному трикутнику АСБ із висотою СД, проведеною до гіпотенузи, відрізки AD та DB називають проєкціями катетів. АС та СБ на гіпотенузу АБ. Ці проєкції мають певні властивості, їх називають метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику. Звучать вони так. У будь-якому прямокутному трикутнику виконуються співвідношення. Квадрат висоти дорівнює добутку проєкції катетів на гіпотенузу. Квадрат катета дорівнює добутку гіпотенузи та проєкції цього катета на неї. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку, підписуйся на наш канал і залишай у коментарях питання щодо цієї теми.